Надходження до бюджету України збільшилося на третину. В уряді очікували не більше 18%. Причина – зростання мінімальної зарплати до $125, заявив віце-прем'єр-міністр Павло Розенко. У Кабміні розраховують спрямувати кошти на підвищення пенсій з 1 жовтня. Також Розенко підкреслив, середня зарплата в Україні зараз $230. За рік показник збільшився на 40%.